Вітаю, шанувальники карпової ловлі. Ви на каналі «Флагман, рибалка та туризм». Ну, а ми з моїм другом Ігорем на рибалці. І приїхали ми, не вибираючи погоди, половити гарну рибку, та й взагалі будь-яку. Зараз на вулиці у нас середина липня, погода доволі прохолодна, але все буде добре. Ми їдемо на риболовлю завжди за чим? За рибою, за адреналіном, за масою задоволення. Тож будемо пробувати ловити велику рибу, маленьку рибу і все вам показувати, ділитися різними моментами, насадками, стіками там, і всього іншого. Надіємося, що буде цікава риба. І саме головне, ми з Ігорем надіємося, що вона буде важка. Тому що кожен рибак, неважливо, це карап'ятник, фідеріст чи спінінгіст, він їде за трофеєм, так само і ми. Хочеться спіймати велику рибу, тим більше вона в цій водоймі є. Знайшли пару перспективних дистанцій. Ми вже відмаркерилися. Зараз по-бистрому зробимо стіки. Ігор швидко зараз зв'яже поводки. У нас одна є дистанція там в районі 90 там, з копійками, 96 метрів, здається. Такі зараз доволі крупні, великі стіки зробимо туди. Так як ми ще не встигли покормити, зараз закинемо. А потім підготуємо корм. А Ігорьок поки що зв'яже поводки, і ми швидко закинемо, і далі будемо кормити. Поводки ми завжди в'яжемо свіжі, щоб гачки були гострі, не туплені, тому що кожна покльовка – це надія на якусь рибу, а не дай Бог підведе якийсь елемент оснастки. Буде дуже прикро, коли рибка, не дай Бог, зійде. Зв'яжемо на нових гачках. Вони вже протестовані, класно працюють. Тут в мене 5 розмірів. Від 4 до 12 розміру, але 10-12, ну, нема зараз ніякого сенсу використовувати. Це такі весінньо-осінні гачки або на флет невеличку рибку. Почну в'язати з 8 розміру, так як це форма широка і він дуже добре засікається за рахунок цього. Більшого ставити поки не будемо. Маленький гачок, більше покльовок. Може з'явиться якийсь там сход чи ще щось, ну тоді можна буде попробувати поставити 6, розмір 6, ну поки починаємо з 8. Ось ми маємо перше клювання риби. Це у нас початок сесії. Дуже швидко ми отримали перше клювання. Ми ще не встигли не покормити нічого, тобто спрацював стік. Насадка у нас тут попапчик. Риба по повадкам, ну, вага то добра вона. Плюс на вулиці дуже прохолодно, вітер дує дуже сильний. Зараз, якщо я не помиляюсь, температура на вулиці 14 градусів. Але ж все ж таки ми погоду не вибираємо, коли їдемо на риболовлю. Ми заплановуємо вдалий для себе і зручний час. І вже плануємо такі виїзди. А погода, яка вона вже є, така вона і є. Що ж поробиш? Да, хотілося б половити всередині липня більш комфортнішу погоду. Але ну нічого, половимо і в таку погоду. До берега трошки. Де там у нас лежать всякі такі повалені дерева трошки. Уже я її вивів звідти. О, пішла. Да, так гарно. Гарно дає нам. Да, знов корчі. Пробуємо і також вивезти звідти. Бо там такі дерева, прям дерева лежать. Не хотілося б, щоб вона туди зайшла. Все-таки ж перша рибка нашої сесії. Вона повинна бути на маті.
ми вам повинні її показати і відпустити. Чешуючий карп у нас. Ну, такий доволі непоганого розміру. Не хоче піддаватися. Є. Перша рибка є. Перша рибка у нас клюнула на розовенький попапчик. Він у нас був в формі дамблса, але ми його підрізали, таку більш кругленьку форму йому зробили. Получився попап, ми його тут края всі пообрізали і зробили кругленького його. Ну і ось перша рибка нашої сесії. Гарний такий красень. Ми навіть не встигли покормити точку, як бачите, йде дощ, приїхали дощ. Але сподіваємось на добре полювання. Ну, рибка в дощ, рибка в дощ іноді дуже гарно клює. Так що не сидіть вдома, виїжджайте, беріть з собою одежу теплу і непромокаємо. І буде отака риба. А ми обов'язково постараємося зловити ще більшу рибу, ніж ця. Вижити, так сказати, із сектора по максимуму. Ну, будемо за сподіватися. Так, готуємось до закорму. Рибу зловили, зараз треба покормити. Трошки досипав тигрового горіху. Добавимо сюди пеліць халібут. Це у нас 4,5 мм. Десь тут 2 кг, ми десь кілограм його добавимо. Може навіть трошки більше. І півкілограмова пачка у нас є 6 мм, теж халібут. Її всю висипаємо. Також у нас є конопля з перцем. Уже зварена, готова. Ми її також висипаємо сюди. Цю три упаковки сюди всипаємо. І це все разом змішуємо. Тигрового гріха зовсім трошки, щоб трошки щось крупніше якась фракція була. Так як у нас перший закорм, нам потрібно зробити більш мілка фракція, але тут трошки крупніше щось повинно бути. Мілка швидко підтягне рибу. І от. От така у нас суміш вийшла. Не хоче йти до берега, по дну йде, не видно, чи важка риба, чи ні, але бой дає такий, прилично. Біля помосту, да, трошки. Біля вимостки, да, починає мотати головою. Підійматися взагалі не хоче. Навіть не бачу, що це за риба, ти бачиш? Навірно, короб. Не знаю, може сом? Не хоче йти ніяк. Не хоче здаватися. Я думаю, рибка тут не маленька. Чешуєчка. Є! Гарний красень.
це говорю. І от тут опять весь мокрий. Тебе на Ютубі побачать, успокойся. Ось такий у нас красень завітав до нас. Гарна рибка. Дала Ігорю трошки бій. Та супер, супер. Супер. Йшов по дну, як підводний човен. Сильна риба, сазання, порода така. Ну що, а ми продовжуємо свою таку екстремальну сесію. Погодка не дуже радує, але все одно рибку кормити все одно треба. Так, да, рибку кормити потрібно, ми вам корм приготували. Те, що ми вам показали, зараз покормимо. Ми ловимо в заливі. У нас одна дистанція є на край залива, туди в уголок. Дистанція 138 метрів майже під самим Комишем. І з цієї сторони у нас теж є там дистанція 96 метрів. Ми зустрічаємо рибу якби, з виходами, чуємо, що вона тут в заливі постійно плюхкається. Тож будемо приступати кормити. У Ігоря по цій стороні трошки інше. Які там дистанції? 70 ну, і 115, так? У мене перша 75 метрів і друга паличка у мене прямо на 115 метрів. Будемо кормити кожну паличку теж окремо, щоб не розмазувати нібито корм, а як то кажуть карап'ятники, кормити треба на палку, на насадку. Ну там різниця в метрі, там є у нас, ми трохи корм кладемо ближче, насадку на метр, на два далі. Ну, жмемо корм і ближче до насадки. Чи, як то кажуть, насадку прижимаємо до корма. Ще плюс дуже сильний вітер зараз. Може бути, ну не може бути, а вона 100% буде дуга, буде видувати. Тобто потрібно буде вкладатися в силу заброса, щоб коли попадає в кліпсу, щоб з помпи ще летів, долітав, випрямляв цю дугу. Ну тож будемо пробувати. Що да, ми... Дощ йде, кормити потрібно, риба зараз, їсти хоче. Зараз він трохи затих, через що ми і вирішили покормити нашу рибку. Ми взяли пару риб, але ж ми хочемо більшого результату. Так що, поїхали кормити. В принципі, зробили трошки стіків, готуємось до нічної ловлі. Стіки ми використовуємо такі ж самі, як ми восени використовували. Не будемо його розбирати більш детально. З чого ми його робили? Ми залишимо силочку тут на відео з осіннього карпфішингу. Ви можете ознайомитись з цим стіком, з чого він складається, як він працює і все інше. Зараз ми зробили такі досить великі стіки, прям, ну, дуже здорові, як для класичного карпішинга. У нас є перша дистанція 75 метрів, і ми знаємо, що і туди може бути дуже важка риба, і ми попробуємо на ніч поставити на тонучі насадки. Це бойл, Ігор якраз поводки робить. Думали зробити ПВА-пакети, у нас 75 метрів все-таки, і його було б легко докинути, великий об'єм корма. Але передивились по своїм сумкам і не знайшли ПВА пакетів, на жаль. Але є вихід з цього, ми будемо використовувати такі стіки. Ми взяли ПВА-сітку 34-го діаметру і накрутили вже таких от великих стіків. Ми зараз готуємо
паралельно і оснастки на ніч. І ці оснастки будуть складатися не тільки з маленьких насадок. Риба активна, літо, після нереста, все хорошо. І, звісно, ми надіємося, що в неї апетит хороший. І тому ми будемо на ніч використовувати як на насадку, ну, в даному випадку 18 мм сквід. Цей бойл зі смаком сквіда. Короб полюбляє такий, це класичний смак для нього. І ці всі насадки ми будемо використовувати на ніч. В день ми пробували, були покльовки. Одна рибка навіть зійшла, на жаль, саме на тонучий бойл. Тобто логіка в чому? Що якщо холодна вода, це весна або осінь, звісно, це такі насадки крупні, а туди навіть і дві ми будемо такого одягати, можемо їх підрізати і зробити такий, наче, сніговичок. І тоді, да, такого не можна робити, тому що можна залишитись без риби. Риба, в принципі, добре реагує на такі смаки, і ми в ніч підемо з цими насадками. Також в мене є трошки менший, це такий збалансований бойл, знизу варений бойл, а зверху попап. В даному випадку це в нас сквід груша. Тобто він йде збалансований, тобто буде на дні отак. Тільки на висоту самого волоса сам гачок буде лежати. Тобто фішка в тому, що коли активна риба, це літо, тоді можна не боятися крупних насадок, а також крупної фракції. То, що ми казали восени, коли ми рибачили, ми казали, що не можна використовувати, допустимо, крупну фракцію. Тоді ми використовували крушений тигровий горішок. На цій сесії ми його не крушили, на м'ясорубку не перекручували. Ми його даємо менше, але він йде цілий. Як би там не було, у всякому разі, така фракція все одно буде трохи калібрувати рибу. Хай це не буде там якісь великі, там, якась велика різниця там, між одною вагою і іншою, але все одно в даному випадку ми з Ігорем, в принципі, ловимо рибу, яка, ну, мабуть, ще менше 12 кілограм ми не ловили. Так що, в принципі, ця тактика працює. Звісно, трохи нам помішала погода, злам погоди, така тяжка рибалка вийшла. Але ми впевнено готуємося, все підготовимо, і в комплексі це все спрацює. Більш детальніше зараз вам розповім, яку стратегію ловлі ми зараз використовуємо на даному водоймі в даний період. Ось така маркерна карта, ми її повністю не розмальовували по дну, в нас є на іншій бумажці, я більш вам детально, щоб ви розуміли, як ми ловимо. Дивіться, перше водилище 75 метрів, орієнтири теж понамальовували, друге водилище 115, третє 138, четверте 96. Зліва
з цієї зони в нас повністю велика площа води, немає помостів, немає рибаків, тобто зона спокою риби. Ми рибу чекаємо з цієї сторони, ось вона буде так рухатися. І з залива, з краю залива у нас теж зона спокою риби, і вона з залива теж буде виходити от в такому напрямку. Ці дистанції у нас по робочим водилищам, а по корму у нас дистанції трошки інші. Дивіться, як ми кладемо корм. Корм ми кладемо з правої сторони водилища. Так як риба йде зліва, вона повинна спочатку перейти пройти через наше оснащення і потім потрапити до корму. Якщо ми покладемо корм лівіше, то вона спочатку потрапить на корм, поїсть, розвернеться і піде далі. А нам це не потрібно. Нам спочатку потрібно рибу зловити і максимально її закрутити. І корм ми кладемо на 3 метри ближче, ніж оснащення. Тобто на 72 метри. Так як є в робочому водилищі, в закиду є дуга, при поставці на ротпот, на стійку водилища, потрібно підмотати, вимотати слабину. І ось ці 3 метри. Така ж сама ситуація, і тут 112 метрів корм, і також він правіше. Та ж сама ситуація. Зустрічаємо спочатку оснащення, потім риба потрапляє на корм. А з цієї сторони, риба, яка рухається з правої сторони, все навпаки. З лівої сторони корм, дистанція 93 метри, і також тут зліва дистанція 135. Ось таким чином виглядає наша карта. Але, так як я раніше сказав, що в деяких ситуаціях, коли риба вже прям на кормі зайшла, то краще оснащення класти прям по направленню нашого закиду, але також на 3 метри ближче. Дуга вона нікуди не дінеться. В будь-якому випадку вона так і буде. Ось за такою тактикою працюємо ми на даному виїзді. Тактика працює. Ми надалі чекаємо на рибу. У нас попереду ще є ніч. Я впевнений, що ми підловимо ще риби. Тож чекаємо на клювання риби. А поки ми підемо зігріємося гарячою кавою. Хорош! Походу все. Нихуя, бач, падає. Була у нас тільки що клювання. На жаль, не засіклася риба. Так як у нас бойл великий, трошки поспішили. І треба було трошечки витримку. А так, ну, перезакинемо, зараз буде. Ще одна риба, це ж не остання риба. Я біжу, біжу, біжу. Давай, давай. Есть. Рибка, похоже, невелика, ну, по крайній мірі, так відчувається, але щось є. Хоча зачасту таке буває, що до берега йде легенько, а під ногами починає витворяти кульбіти. То, що я й казав, до помоста йшла легенька, підійшла сюди, пішла тікати подалі. І пішла вона з отої точки по направленню на велику воду. Так як ми і, в принципі, і думали.
Не здається, знову відходить, і причому не зупиняється. Маю надію, що це двадцятка, то може ще й за двадцятка, а там уже побачимо. Дай Бог, може пощастить. Ніч якраз, время, час, так сказати, крупної риби. Насадки ми збільшили. Ставили і вафтерси, трошки крупніші, ніж попапчики, і тонучий бойл стоїть на інших удочках, там теж була покльовка. А рибка не хоче. Не хоче ніяк. Три рази відходила від берега, щось шукає, за що зачепитися. Але ми постараємося її взяти. Гарний бій дає. Карпова рибалка з такими рибами 10+, це доволі адреналінова штука. І це кайф. Хочу десь піти в корчі. Але треба її, якось треба її розвертати. Бо може зайти, і ми її загубимо. Це вже який раз вона тікає? Раз четвертий. Хоче зачепитися за щось, щось чіпляє, але будемо її витягувати трошки. Бо там зацепи під берегом. Оце кайф, я вам скажу. Довгоочікувана така покльовка. Ох, і мотає головою. Прям відчувається в руці. Як вона не хоче йти. Зараз трошки приглушили світло. Риба боїться, не хоче підходити. Тихенько ведемо себе на вимості. І зараз Ігор вже майже дотягнув її. Риба у нас вже взята. Клас. Ох і дала дрозда. Хто ти там? Покажись. Гарна рибка. Гарна? Давай, підтримай. Гачок нової серії Каптер. Немає нашої насадки. А ні, все, є. Розламався наш вафтерс. Те, що ми робив Ігор оснащення. І ось він спрацював. Крупніша насадка, до цього ми ловили на маленькі попапи. Зараз крупніша. А тепер подивіться, яка тут риба. Щас, який велетень, а? Гачок достаємо. Ох, який красий! Нам попався! Велетень прямо! Ох і дама! Пузатенька! Гарна! Подивіться, які риби клюють. Яке задоволення вони приносять при виважуванні, це не передуваємо. Красені! Які коропи клюють! Якщо їх кормить, знаходить правильно точки і правильно підібрані гачки, монтажі та й насадки. І ось вам буде результат. Отакий результат. Да, ця риба дала масу задоволення. Та раз 5 чи 6 відходила від берегу, ну ніяк. Оце такий у нас коробчик. Гарний, важкий. Так, зважимо нашу рибку. Вага мокрого слінга кіло 100. Ну і маємо 17640 і мінус кіло 100. 16540. Да. Ось наша друга риба за ніч. Як
Ми все-таки дочекалися з тієї самої дальньої дистанції з-під Комиша. Вона там пару разів крутилась, але все ж таки прийшла до нашого корму. Ми ловили не прямо під самим Комишем, бо там глибина невелика, трошки далі від Комиша. Але ж все ж таки вона завітала на наш корм. Ну що там? Щось невелике. Щось гарне? Ні. Це ми. Навірно, так. Да. Це ми. Воно там ще так запуталось, йоханий бабай. Амур. Да. Стоп. А тепер сюди. Стой. Дай я леску возьму. Оп. Ось. 5 кілограм, ну не 5, трошки більше, блядь. А що робить, да? Оп. Ось такий гарний амурчик завітав до нас. Самої дальньої дистанції, як я казав, під Комиша, мабуть, там комишики ходив, гриз і завітав на нашу коноплю з тигровим горіхом. Гарна рибка. А ми кожній рибі раді, правильно? Ну, звичайно. Всім привіт, доброго ранку. Дійсно, ранок зараз добрий. Трохи піднялося сонечко, потепліло. Ми поснідали, п'ємо зараз каву. Зараз погодка трошки вирівнюється. Ми надіємося, що рибка трошки більше стане проявляти свою активність. Вона вже показує себе своїми виходами. І маємо надію, що трошки підловимось. Так, у нас, звісно, є ще трошки час. Ми зараз ще підемо, трошки погодуємо рибу. І думаємо, що все-таки ще зловимо одну-дві рибки до кінця нашої сесії. А у нас чергова покльовка якогось мощного красавця, який не дає підвести до вимостки навіть. Підкормили наші всі точечки, трошки поміняли місцями пару удочок. І щось у нас спрацювало. Корм ми не двигали, а насадки трошки перемістили. І маємо гарну покльовку. Риба гарно дає бой, тут зовсім не хоче підходити, але потихеньку, не поспішаючи, ми її підведемо.
Давай, піднімайся трошки, піднімайся. На місці топчеться. Наїлась бубликів і ходить кругами. Забирай. Опа, от така от у нас рибка. Клас. З листками якимись, диви, приплила. Ну що, друзі, ну ось і завершилася наша літня сесія, літня наша коротка сесія. Результатом ми, в принципі, задоволені. Рибка вся нам попадалася, вся більше 12 кілограм. Хай за 20-ток у нас не було, але у нас була якась динаміка, всі наші точки спрацювали, тактика спрацювала. Отож, не лінуйтеся. Буває жарко, спекотно або дощ, не лінуйтеся, протягніть грузило або візьміть маркер, промаркеріться і знайдіть гарні місця, які принесуть вам таку класну рибу і такі класні задоволення, як нам з Ігорем. Це точно. І це завершальний Кайф. Наший такий карпік, гарно, так сказати, давав бій. Ну а вам, друзі, якщо сподобалось дане відео, наш фільм, поставте нам лайк, ми трудилися і справді і в непогоду, і зараз в жару. Результат отримали. Ставте лайки, підписуйтесь. І обов'язково пишіть коментарі. І натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео-пригоди, пригоди з рибалки. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока. Всім пока. Зараз я вам покажу і розкажу, як зібрати румунський інлайн. У нас риба? Зачекайте хвилинку, допоможу товаришу взяти рибу в підсаку і повернуся обов'язково до вас. Побіг же допомагати Ігорю взяти рибу в підсак, а у нас друга риба і такий просто паровоз. Зараз ми вже дві риби витягнемо і дорозберемо той монтаж. Я вже втомився більше, мабуть, чим він. Що виробляє? Став і стоїть. Триплет, бля. Ви бачили? У Ігоря там просто риба. Ми не встигаємо. У нас фотограф тягне третю. У мене ось друга в підсаці. Ого, сидіть. Нельзя витащити, нічого себе. Та ти що? Фух, ну і адреналінчик. Три риби підряд. Триплет. Це просто. Це просто щось неймовірне. Хорош. Скільки? 26600. Слінг кіло 100. Кіло 100 слінг. 25500. 25600.